Доброго дня! Вас вітає супермаркет «Насіння» та наш сюжет «Антіфейк. Стоп! Підробка». Супермаркет «Насіння» – це тільки якісне насіння від виробника. До вашої уваги пропонуємо оригінальну упаковку з цибулею на перо голландської компанії «Biozaden». Упаковка захищає насіння і зберігає його. В моїх руках упаковка – вона має наступні дані: номер лоту, кількість насінин в упаковці, маса 1000 насінин, назва сорту або гібриду, калібр, далі назва культури, насіння оброблене чи не оброблене. На зворотньому боці бачимо інформацію, коли воно було запаковано і коли його, до якого часу його потрібно використовувати. Зараз я відкрию, і ми з вами подивимося на насіння. Насіння протруєне, оброблене, має зелений колір, фірменний колір Biozaden. Дякую за увагу, з вами був ваш супермаркет «Насіння». Спасибо за внимание, с вами был ваш супермаркет «Семян». Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.